І знову держава посилює відповідальність для тих, хто сідає за кермо під градусом. Цього разу штрафи збільшили в десятки разів. Взагалі депутати внесли в кримінальне законодавство суттєву новацію. Проголосували за поділ усіх правопорушень на злочини та проступки. І ось, наприклад, за п'яне водіння тепер каратимуть в кримінальному порядку, а не в адміністративному. Якщо б ці нові норми запрацювали вже сьогодні, за нетверезе кермування довелося б сплатити штраф від 17 до 34 тисяч гривень та позбутися прав на 3 роки. І це, якщо піймають уперше. Якщо повторно, штраф міг би сягнути більше 50 тисяч гривень, плюс позбавлення прав на кілька років. І це лише за водіння, тобто без ДТП. Якщо ж нетверезий водій спровокує аварію, тоді тюрма. Проте нові штрафи не запрацюють ані цього року, ані наступного. Прогнозують, що з 2020-го, бо потрібні ще й нові підзаконні акти. Та й насправді велике питання, чи вистачить штрафів, аби привчити людей до тверезості. Феруза Бегматова шукала відповідь. 10 сімей щодоби втрачають своїх рідних через ДТП. Смертність на українських дорогах – одна з найвищих у Європі. І кожна цифра – це чиїсь син, дочка чи брат. Мого брата збив п'яний водитель. Це Світлана. Її брата збив експрацівник поліції в січні 2017-го. За 2 тижні хлопець помер, так і не опритомнівши. Йому було лише 19. Не хотів ще повторитися, прошу вибачення. У тому, що водій був на підпитку, впевнені свідки. Та слідству це встановити не вдалося. Адже поліцейські забули відправити водія на медекспертизу. А після суду взагалі відпустило додому, амністували. Оскільки, повторюся, він має на утриманні малолітню дитину, який не виконується, 18 років. Загалом саме п'яні аварії – одні з найбільш резонансних і цинічних. Лише за останній рік смертельних ДТП під градусом сталося більше сотні. Збільшені штрафи водіїв не зупиняють, бо невідворотності покарання немає. Втекти, відкрутитися або відкупитися – реалії правосуддя по-українськи. Хоча покарання за водіння у стані алкогольного сп'яніння – одне з найбільш суворих у всьому світі. А в деяких країнах карають навіть пасажирів, які дозволили людині на підпитку сісти за кермо. Світлана й досі не розуміє, чому того січневого дня ніхто не зупинив нетверезого водія. Чи готові наші люди брати на себе відповідальність? Свій опит, я в це не вірю. Дуже багато равнодушия. Чи принцип «моя хата з краю» все-таки сильніший за сумління? На ваше здоров'я! Цей п'яний, якщо б чоловік, абсолютно тверезий актор Сергій. Извините, мені підскажете, там можу виїхати? Він влаштовує перехожим тест на адекватність. На машині вийде? Получиться, хорошо. Люди люб'язно підказують п'яному, як виїхати. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Ой. О. Ніхто не квапиться його зупинити. За Сергієм перехожі спостерігають із цікавістю. Так само, як потім уже вдома будуть дивитися новини про загиблих людей із вини п'яного водія. З єдиною відмінністю – без усмішки, як зараз. Тихо, тихо. Всім хорошого настроєння! Та ми з Світланою не полишаємо сподівань спонукати людей до адекватних дій. Може, поліцію викликати? Він реально збирається їхати? Чи? Може, кому жити надоїло, то можна йти їхати. Ну, так. Да. Нарешті до Сергія рішуче прямує чоловік. За рулем не поїдеш? Ні, ну як це не поїду? Чекай, поїду, поїду. Ні, спокійно, спокійно. Давай я тобі машинку зараз визову, ми тебе відвеземо там. Куди? То чоловік не відступав і так і не пустив Сергія за кермо. Єдиний із поміж десятка інших. Що, я просто тебе прошу. Ну так, або ключ ти мені дай. Та сама локація, автобусна зупинка та мізансцена дещо інша. І глядачі змінилися. Неподалік чуємо знайомий брязкіт. Сколько людей, что такое прям стоят, ну. А может кого-то подвезти? На Петровочку я еду, нет? И людей це не лякає, лише забавляє. Вот то не надо говорить, что я не предлагал, окей? Сідати з таким водієм не хоче ніхто. Інстинкт самозбереження тут спрацьовує. А от відповідальність за інших прокинулася лише в цієї пані. Може підкинути вас? Дайте ключі, я наберу вашу жінку. Давайте, набирайте жінку. Жінка переходить до рішучих дій. У мене немає жінки. Нема, маму набирайте. Так маму теж немає.
А де поділи? Ну що ж ви смієтеся? Давайте не балуйте. Та жінка Сергія не відпускає. Я вас не випущу. А що відбувається? Ну, я вас відсюди не випущу. А що, решили мою машину вгнати, що ли? Ні, я вас украду зараз. Не треба мені красти, я в порядку. І поки вони сперечаються, на допомогу приходить чоловік. І діє без зайвих мовлянь. А ви що, міліція? Йдемте, та ні, я не міліція, йдемте зі мною сходимо. Результати експерименту неоднозначні. Хоча Світлана і вдячна кільком людям, які все ж таки не залишилися байдужими. Я дивилася, що у кого-то где-то щось йокнуло. У Нацполіції нарешті обіцяють запровадити нормальну систему контролю на дорогах. Депутати вкотре підвищують штрафи. Востаннє цього тижня за повторне керування у стані алкогольного сп'яніння запровадили покарання 51 тисячу гривень. Щоправда, запрацює ця норма лише з 2020-го, та все це напівзаходи на тлі майже тотальної безвідповідальності. Де одні з легкістю сідають за кермо під градусом, з мовчазної згоди інших. Феруза Бегматова, Ірина Орловська, Даніїл Снісар, Сергій Єрьоменко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».